Слов'янські кераміки побували на семінарі в Краматорську. Організаторами стало відділення Донецької торгово-промислової палати в Краматорську. Тема першого семінару – слов'янська символіка в гончарному мистецтві. Я думаю, что это очень полезно знать историю символов, историю гончарного искусства. Я предлагаю всем дизайнерам, всем художникам, которые работают с керамикой, которым интересно знать исторические корни керамики, присутствовать на следующем семинаре, который, естественно, тоже мы проведем в Донецкой палате. Перший семинар для керамиків провела Лариса Ліпатова, визнаний в Україні експерт з оцінки культурних цінностей. В своїй розповіді вона зупинилася на декількох аспектах розвитку гончарного мистецтва, повідомила про коріння гончарного ремесла, значення кераміки для слов'ян та її види. Гончарство на нашій території датується часами неоліту. Масове кількість археологічних знахідок на розкопках древніх поселень відноситься до кераміки. Первые керамические изделия имели грубые стенки, остроконечное дно, и по предположению ученым они первоначально обжигались на кострах. Тетяна Хоменко – кераміст з великим стажем, яка постійно розвивається. Але семінар, проведений Ларисою Ліпатовою, їй дуже сподобався, адже кожна людина в незалежності від діяльності потребує розвитку. Ви знаєте, я тут услышала дуже багато цікавого для себе, багато нового. І я вважаю, що чоловіку, який займається керамікою, це крайне необхідно. Чоловік, який не розвивається, його засасує болото. Подібні семінари торгово-промислова палата має намір проводити і надалі, тому запрошую всіх кераміків до співпраці.